Якщо в якійсь країні Європейського Союзу виникає питання, чи можна відмовитися 100% від російського газу, запросіть Арсенія Петровича. Він вам розкаже, що це можна, тому що важко було знайти до 2014 року країну, яка би так була залежною від російських енергоносіїв, як від наркотику, як Україна. Прем'єр-міністр Арсеній з його кабінетом міністрів показав, що з такої наркотичної залежності можна визволитися.